Вітаю, друзі! Це секретні матеріали. Я Євген Плінський. І починаємо з гарячої теми. Наймасштабніша перестрілка поліції з місцевою мафією у Ріо-де-Жанейро. Криваві розбірки у Великому Ріо. Це спецоперація бразильської поліції по боротьбі з наркотрафіком у нетрях Ріо-де-Жанейро. На території підконтрольній картелю «Команда Вермельо». Все почалося вчора самого ранку, щоб застати можливих злочинців зненацька. До цієї спецоперації силовики солідно підготувались. Близько чверть тисячі озброєних копів підмогу взяли гелікоптери та бронемашини. Але провести операцію по-тихому не вдалось. Наркоторгівці відстрілювались і спробували втікати по дахах. Однак кулі копів їх наздоганяли. Перестрілка навіть перекотилася у метро. Там під так званий дружній вогонь потрапили і звичайні люди. В результаті серед цивільних двоє поранених. Під час сутичок було застрелено 25 людей. Серед них один поліцейський. Решта – підозрювані. Десяток ймовірних наркоторговців затримано. Лідера угруповання ліквідовано. Цю спецоперацію називають найбільш смертоноснішою в історії Ріо, довкола якої уже дуже багато запитань. Головне з них – це буцімто відсутність правових підстав на проведення спецоперації в принципі. Адже ще влітку минулого року Федеральний Верховний суд Бразилії дозволив діяльність поліції у нетрях міста тільки у абсолютно виняткових випадках. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.